Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося про волонтерський рух Закарпаття, про досягнення, плани на майбутнє із очільницею і кураторкою руху Властою Рейпеші. Вітаю! Доброго дня! Вітаю вас в нашому центрі. Почнемо з того, які напрямки волонтерського руху наразі ви куруєте. В нас ми допомагаємо військовим, допомагаємо ветеранам, також допомагаємо хворим, діткам, дорослим. З вчорашнього дня вже ми починаємо також допомагати. В нас дівчина прийшла до нас, яка займається тваринками і також хоче до нас приєднатися, щоб в нашому русі також було більш розширено галузь по волонтерському русі в Закарпатті. Ну, давайте детальніше поговоримо спочатку про військовий напрям. Розкажіть, що саме вдалося вже зробити, які напрямки плануєте вдосконалювати? Наразі ми військовим почали допомагати з 2014 році на Сході. Особисто я була декілька разів на Сході, возила, зокрема, не тільки продукти харчування, а це були і тепловізори, і прилади нічного бачення. Це були й далекоміри, спорядження, ну, крім, звичайно, що крім озброєння. Наразі також допомагаємо військовим. Минулий раз не дуже було розширена інформація, обстріляли наших, то ми відправляли для укріплення бліндажів це скоби, клійонки і різні технічні засоби, з чим потрібно було укріпити бліндажі. Наразі також допомагаємо ветеранам, і ми виграли грант для відкриття ветеранського хабу, ми його назвали «Ветерана хата», в зв'язку із тим, що ми також подали інший грант, і вже на фінішній прямій це від «Ветеран хаб плюс-плюс». Наразі йде закупівля необхідного технічного спорядження, яке потрібно, це спорядження, яке йти в гори, тому що ми прописали, що наші ветерани будуть йти в гори разом з психологом. Це буде реабілітація на декілька днів. У нас вже є психолог, якого буде проплачувати МОМ. Це буде Марічка Вовк. Також ми працюємо із декількома напрямками також СЕТА з психологами Тетяною Хорошиловою. І будемо надавати не тільки психологічні консультації та юридичні, це буде, кажу, як я щойно озвучила, це походи в гори, це також буде в нас безкоштовний кінопоказ фільмів, це кінотеатр, в нас іде закупівля якраз технічних засобів, це для показу принтери, різні сканери, з чим будемо працювати, навчати, проводити семінари та згуртовувати як ветеранів, так внутрішньо переміщених осіб, інвалідів, родин загиблих та також нацменшин. Це в нас така програма для того, щоб ми могли їх згуртовувати, у нас наших людей не тільки в Закарпатті, та й в місті Ужгороді, зокрема. Що стосується медичного напрямку, давайте трошки розділимо, почнемо з ковідної теми, готуємося до другої хвилі. Як думаєте, буде потреба ще в допомозі медичних закладів краю? Наразі допомогу ми надали в минулому році понад 9 мільйонів. Це всім лікарням Закарпаття. Закупівля була обладнання для відпочинку лікарів. Це і холодильники, мікрохвильові печі, кондиціонери, різна техніка для того, щоб могли лікарі відпочивати в кімнатах відпочинку. Зокрема, ми допомогли дезінфікуючими рамками по районах, по лікарнях. І також всі лікарні Закарпаття отримували необхідні маски, дезрощини, всю техніку, все, що потрібно для того, щоб надавати потрібну допомогу пацієнтам нашої Закарпаття. Наразі ми вже допомогли понад 9 мільйонів гривень. Це з минулого року. А що стосується допомоги хворим і діткам, ну і дорослим, як у вас з цим? Ми почали практично, якби єдині в Закарпатті, допомагати з кисневими концентраторами, СІПАП-апаратами.
Кисневі концентратори у нас 15 апаратів, які ми даємо хворим під документи. Нам надають паспорт, ідентифікаційний код, підписують документи, де несуть матеріальну відповідальність. Але, дякувати Богу, не було ні з ким проблем. Люди брали на використання. Якщо їм потрібно було довше, вони нам телефонували, що потрібно довше. Наразі не тільки кисневозалежні, останнім часом це беруть також онкохворі з цукровим діабетом апарати. Наразі в нас лише зараз привезли щойно два апарати, є вільних з 15 апаратів. Також велику потрібність грають роль зараз CPAP-апарати. Це новий вид апаратів, які також надають кисневозалежним допомогу. Наразі, на жаль, у нас тільки два таких апарата. Один є у хворих, а інший нам в неділю лише повернули. Що стосується діток, от на слуху Павлик Мотичка, Ігор Сипавка, ну я впевнена, що це далеко не весь список. Як вдається допомагати таким важкохворим діткам? Ми робимо різні ярмарки. Проводимо різні аукціони, збір коштів оголошуємо не тільки в Україні, а також і за кордоном. Це Польща, це Сполучені Штати Америки, це Словакія і різні міста поряд, які можуть також допомогти нашим діткам. Наразі Ігор Сиповка знаходиться в Барселоні на лікуванні. Йому ще потрібно 50 тисяч, ну не 50, а 46 тисяч умовних одиниць. Наразі вчора ми проводили акцію, де ми збирали кошти. Це назвали «Прощай, літочку» акцію. Зібрали 35 тисяч гривень, але з миру по нитці і ми все рівно все щось назбираємо. Кожен день у нас йде збір допомоги. У нас не тільки Павлик і Єгор, у нас і Богданчик онкохворий, в нас Іванко в Мукачеві. Нещодавно, якщо ви чули, також захворіла дівчинка з Хуста, з Хуського району. Дитина просто не проснулася, менінгококова інфекція. Мама наразі в Модричах щойно лише телефонувала, тому що просить, щоб зібрали консиліум, тому що дитина 20-річна просто-напросто не проснулася ранком. І мама будивши, дитину не могла розбудити, викликала лікарів і вийшло, що це менінгококова інфекція. Наразі боремося за життя. Станом на вчора, за один день, ми їм зібрали 60 тисяч. Це в мережі інтернет, саме на Інстаграм зібрали мамі таку велику суму за один день. Тобто, дійсно, без допомоги волонтерів наразі в Україні сам на сам людина залишається з такими проблемами. Ну, без вас ніяк. Наразі держава також допомагає, як може, але знаєте, що у нас тільки дійсно і діток хворих. Кожна область бореться за свою дитину, кожен район за свою дитину, за хворого. І наразі ми так само, ми за кожну дитину, за кожного, хто до нас звертається, ми дійсно піклуємося, турбуємося. На волонтерських засадах ми не є на зарплаті. Наразі ми ведемо збір не тільки в мережі, інтернет, інстаграм. Ми також збираємо кошти на різних акціях, на різних ярмарках. Вчора ми зібрали лише в мережі Інстаграм по людях і також по знайомих дитині 60 тисяч гривень. Це буквально за одну ніч зібрали таку велику суму коштів. В Модричах виставили їм рахунок 58 тисяч, це лише на тиждень. А щодня буде по 8100 лікування щодня дитині. А звідки мамі брати таких коштів, коли мама сама з двома дітьми і годує лише мама дитину і синочка, то маленька дитина, звідки взяти, наприклад, таких коштів? Ви знаєте, що у нас зарплати можуть бути біля 8 тисяч гривень, а це лише на один день на лікування дитині такі великі кошти. От ви говорите «ми». Хто стоїть за волонтерським рухом? Хто це ви? Хто це команда? Це дуже багато людей, це лише керівних організацій, 64 громадських організацій, які входять у волонтери Закарпаття. Волонтери Закарпаття – це об'єднання всіх волонтерів. Це кожен волонтер, який є волонтером, це є волонтер Закарпаття. Це саме обґрунтування, що він є волонтер із нашої області. А так кожен з нас представляє свою громадську організацію. Є в нас мукачівські потужні волонтери, це
У нас в Ужгороді, в Хусті, в Тячеві, в Рахові кожна громадська організація, кожен благодійний фонд – це є волонтери. А волонтери Закарпаття – це об'єднання всіх волонтерів. І кожен може себе називати вільно волонтер Закарпаття, тому що він проживає в нас в області, докладає свою частинку душі, свого тепла до того, щоб допомогти ближнім людям. А з чого все починалося і коли? Відкриття волонтерського руху «Волонтери Закарпаття» розпочалося практично із ковіда. Нам запропонували допомогу з агенції ШАЗ міжнародного розвитку, що можуть надати лікарням допомогу саме для лікарів, але потрібно було, щоб це курувала якась громадська організація. Наразі вони перед тим нам допомагали засоби індивідуального захисту, ми передавали також лікарням. Каже, що ми хотіли би через вас. Ми підписали договір трьохсторонній, це обласна адміністрація, наша громадська організація «Відродження України Закарпатської області» та агенція ШАЗ міжнародного розвитку. Ми передали обласні лікарні, це отримували лікарні, які лікарі проживали в лікарні на базі по тижнях, вони ж дежурили, і це було центр легеневих хвороб та обласна лікарня, ми передали їм. Потім було завезення дезінфікуючих рамок. Наразі ми двічі отримали від агенції ШАЗ міжнародного розвитку засоби індивідуального захисту по 40 тисяч умовних одиниць. І після того було таке, що вони нам кажуть, а потрібно розпечатати договір. Дівчата і я з ними, ми пішли розпечатати в інтернет-кафе. Вони кажуть, ой, ми, каже, помилилися, йдіть перепечатайте. А я кажу, ой, то так дорого ж нам виходить, ми ж волонтери, ми ж за свої кошти. То по 60 сторіночок розпечатати, це ж досить великі кошти. А вони кажуть, а вас що, немає де? А я кажу, ні, в нас, ну, на жаль, в нас немає ні десь приміщення, немає з чим розпечатати і де. І тоді вони кажуть, що давайте ви напишіть, що ви хочете, як ви бачите. Ми спільно з юристами прописали, і вони нам затвердили грант, який ми провели трьохдневні навчання по 3 тижні наших волонтерів Закарпаття, це всіх кураторів, бажаючих, хто хотів доєднатися. Ми були у місті Ужгороді, один семінар проводили, інший – у Мукачеві, і третій проводили у Берегові. Волонтери проживали, харчувалися на базі, проходили навчання по волонтерському русі. І потім вони нам закуповували техніку, ви щойно бачили, приходили в контролюючий орган по закупівлі з агенції ШАС міжнародного розвитку. Грант був на 25 тисяч умовних одиниць. Це фотоапарати, з чим робити звіти, це ноутбуки, з чим робити програмування різне, принтери, сканери, тому що приходять люди до нас, звертаються про допомогу, ми десь копіюємо їхні документи. Вчора до нас звернулися також родини загиблих, вони робили звернення, не мали на чому печатати. Прийшли вчора, хоч була неділя, вони вчора печатали всі документи, каже, нам, на жаль, немає де, вони приходили, печатали тут у нас. Тому що, ну, я рахую, що ми одна велика родина, і якщо можемо допомогти, то ми допомагаємо один одному. І таким самим чином ми гуртуємося разом біля одної проблеми і разом допомагаємо. І разом це набагато краще вирішувати якісь спільні проблеми, і, повірте, ми їх рішаємо. Що стосується коштів, чую, що ви залучаєте активно грантові проекти. А ще звідки вдається, чи меценати, чи благодійники, чи, можливо, навіть державні органи, чи обласна влада вас підтримує коштами? Ми також подавалися на обласну адміністрацію. В них щороку вони під кінець року оголошують такі невеличкі гранти «Допомога громадським організаціям». Саме приміщення, яке вони нам дали, одне приміщення в обласній адміністрації, 135-й кабінет, це надали безкоштовно. Воно стоїть на балансі соцзахисту області. Вони надали нам безкоштовно, лише воно не є величким приміщенням. Там наразі у нас проходять зустрічі, де ми можемо зустрітися з підприємцями, бізнесменами, щоб вони до нас більш серйозніше відносилися. Наразі також це приміщення, де ми зараз знаходимося, це приміщення обласної адміністрації.
І оренда, і комунальні послуги – це фактично за їхні кошти. Вони нам перераховують як грантом на нашу громадську організацію. Ми йдемо, вони дають нам рахуночок, ми цей рахуночок з цих же ж коштів проплачуємо. До самого цього ми як подавалися, ми прописували, скільки коштує, скільки оренда коштує, скільки прибирання прибудинкової території, прибиральниця. Воно входить в один пакет, і це фінансує все обласна адміністрація. Також в цей проєкт включені 5 зустрічей круглих столів, які ми будемо збиратися. Тому що це ці іменно якби грантові кошти, які надає обласна адміністрація, вони мають бути пов'язані із допомогою ветеранам, атовцям. І ну, наразі в нас круглі 5 столів якраз започатковані саме з ветеранами, з атовцями по допомозі саме цьому осередку, цим людям, які потребують цієї допомоги. А чи активні закарпатці в цьому? Я вам скажу, що закарпатці дуже активні. Я лише щойно вже повторюся, саме вчора, коли потрібна була допомога, буквально за одну ніч закарпатці – це фактично із всіх. Я не можу казати, чи це бізнес, чи це ну, прості люди, чи це хтось інший. Ну, але загалом з публікації, яку ми вчора виставили про допомогу дитині, ми виставляємо в рівно 9-й годині, тому що щоб ми попали в топ, нам потрібно, ну, є в Інстаграм така програма, щоб ми попали в топ, нам потрібно за 30 хвилин зібрати 500 коментарів і лайків, і потрібно, щоб це була громада, щоб це не була одноосібна людина. Ми звертаємося до всіх в коментарі, щоб кожен коментар, він звертається до когось одноосібно, що допоможіть. І станом вчора, буквально за один вечір, ранку мама перетелефонувала, каже, за ніч надійшло 60 тисяч гривень. Якщо говорити про якусь риску, чи вдалося за цей час зробити те, що намітили? Чи все ж таки не все? Ні, ми практично все, що ми намітили, дякувати Богу, ми добиваємося. Ну, тому, напевно, можливо, за те, що ми не діємо як одноосібно, а діємо як команда. І багато хто, ну, кожного думка є важлива. Одна людина думає по одному, друга по іншому. І коли це берете, знаєте, як одноосібно всіх думки, і це велика масштабна сила, і яка вирішує всі загальні потреби. В кожного думка це є важлива для нас. Діліться планами. Ну, наразі ми подали на грант, це ветеран хаб, це саме ветеран хаб в Києві плюс-плюс. Ми на половину етапу, на завершення. Як ми вже повторювалися, що ми вже виграли ветеран хаб від МОМ, це також із Міністерством ветеранів, наразі йде закупівля. Слідуючий етап – це ветеран хаб плюс-плюс. Також ми подалися в Великобританію, це на 2 гранта дитяча кімната, щоб при ветеранському хабі діяла дитяча кімната, що якщо прийдуть чи нацменшини, чи внутрішньопереміщені особи, чи родини загиблих, тому що в наших родин загиблих також є дітки, чи ветерани, чи військові, хто прийде туди в ветеранський будинок, щоб саме була дитяча кімната, дитячий простір. Це ну, заплановано, щоб було дітки, де могли гратися, м'ягеньке, щоб могли собі попригати, басейн сухий цей з шариками. Наразі подано на цей. Також, ідучи в гори, ми запланували в ветеранському хабі реабілітація в гори. Це закупівля саме йде за розпорядження. Палатки, карімати, спальники, трекінгові палки, казанки. Тому що ми плануємо йти з психологом не на один день, це на 2-3 дні, де психолог з родинами буде працювати. Як в дружній колективі, так як ми зараз з вами спілкуємося, так і психолог, і родини. І ви розумієте, коли люди долають якийсь бар'єр, ідучи в гори, десь там чоловік подає жінці руку, щоб піднятися там з дітьми, тому що там спальники будуть і дитячі, і карімати, і ну, все спорядження також, щоб дітки йшли також в гори, рюкзачки, як дитячі, так дорослі. Це все будемо надавати в безкоштовне користування для ветеранів, для внутрішньопереміщених осіб. Для ну, інваліди, напевно, нас не зможуть так піти, хіба що третьої групи, тому що друга і перша, вони, можливо, будуть менш мати змоги піднятися в гори. Але для них ми відкриваємо безкоштовний кінопоказ, кінозал.
Також йде зараз закупівля техніки і всього потребуючого. Також у нас в ветеранському хабі буде проходити перегляд щоденних показів, новин, де можуть вони прийти, сісти і спільно обговорити чи якісь телебачення, чи якусь програму. І так само з ними, якщо буде там психолог, роз'яснить їм, і тим самим буде менше якихось конфліктних ситуацій, коли їм більше спільно вони будуть рішати, тому що, можливо, хтось щось не зрозуміє. Тим більше, знаєте, що в нас дуже багато нацменшин. У нас як словаки, угорці, чехи, поляки. У нас тут практично, ви знаєте, ми межуємо з багатьма спільними державами, які проживають кордон, мають саме біля Ужгорода, біля Закарпаття. І наші села багато хто спілкується навіть на їхніх мовах. І тому, якщо прийдуть ветерани до нас, будуть сидіти, переглядати якісь певні програми і будуть спільно їх обговорювати, то буде менше конфліктних ситуацій, коли будуть спільно рішати якісь певні проблеми, певні питання, спільно дивитися фільми, переглядати, тому що фільми в нас будуть і патріотичні, і будуть і казочки проходити. Ми вас потім запросимо, ви подивитеся, як воно все функціонує, як працює. І воно таким самим буде згуртовувати ще більше наших громадян, людей, закарпатців, не тільки одних ужгородців. Тому ми будемо відкриті для всіх, ми будемо працювати безкоштовно саме для цих категорій населення. Що ж, велике спасибі вам за вашу роботу, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги», попереду ще багато цікавого.